Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші проголовне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо у Росії. Хоч і намагалися поліпшити становище з чорноморським флотом і врятувати його, але практично його не поповнювали. Про це сьогодні, 12 грудня, в ефірі одного з українських телеканалів повідомила журналістка російського видання проєкт Катерина Рєзнікова. За її словами, у період з 1991 до 2013 року військово-морський флот РФ. Зменшився більше ніж у п'ять разів, на момент анексії Криму у Росії залишалося всього 43 кораблі. Це, звісно, не та бойова сила, яка була на момент розпаду радянського союзу, коли було понад 250 військових кораблів, розповіла Резнікова. Вона зазначила, що після анексії Криму ті контракти, які були в Росії на постачання силових установок, перебували в Україні. Якщо оцінювати флот загалом, то можна дійти висновку, що для тих цілей, які декларуються у морській доктрині, яка як з'ясувалося, бреше, як і багато чого в. Російській Федерації для захисту узбережжя тих суден, які вводилися в дію в останні 8,5 років, було достатньо, але для нападу діяти у відкритому морі вони не можуть. Звернула увагу журналістка. Катерина Резнікова додала, що російське військове командування знало, що з флотом не все так добре. Спочатку вторгнення РФ в Україну, як мінімум, 12 кораблів та катерів чорноморського флоту було втоплено або сильно пошкоджено. Для РФ це означає ганьбу військово-морських сил. Про це заявив член експертної ради. Це ДАКР, полковник запасу учасних бойових дій. Іван Якубець за його словами. Російський флот був серйозно покараний Україною і ВРФ це визнають. Я думаю, що наше військово-політичне керівництво готує відповідні необхідні озброєння, і ми готуємось до того, щоб дати їм іще не один бій у чорному морі, щоб насамперед вразити кораблі ракетоносці які стріляють крилатими ракетами. І, мабуть, у нас скоро такі засоби збройної боротьби будуть. Так вони не дуже сучасні і не дуже потужні, як це мають наші партнери на заході, але вони Озно заважатимуть російському флоту виконувати бойові завдання. Підсумував гість ефіру. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.